У ніч 16 на 17 січня ворог здійснив масовану повітряну атаку із застосуванням бережуючих боєприпасів іранського виробництва типу «Шахет» у напрямку Одеси. Цього разу група БПЛА заходила на практично максимально низькій висоті польоту з напрямку Чорного моря, намагаючись таким чином оминути систему ППО та нанести якнайбільшого ураження. Унаслідок падіння підбитих шахедів було пошкоджено автомобілі і цивільну інфраструктуру. Великих ушкоджень також зазнав один із житлових будинків Одеси, в якому декілька квартир вигоріло вщент. Вже збитий фактично дрон продовжував інерційний рух і був змушений, скажімо так, приземлитися в такий спосіб. Відповідно, вже збитий, він все одно ніс на собі і вибухову частину, і пальне, які спричинили і підрив, і вибухову хвилю, і пожежі. Можемо говорити, що таких дронів тут було, очевидно, не один, цілком імовірно, що декілька. Зараз ще уточнюються всі обставини, слідчі групи працюють, відповідно, тоді будуть повноцінні висновки. Але однозначно результати бойової роботи свідчать про ураження всіх повітряних цілей, які йшли на Одесу. Окрім зруйнованого майна, на жаль, не обійшлося і без постраждалих. За даними Національної поліції, було госпіталізовано двох жінок і чоловіка з осколковими пораненнями. Іншим постраждалим було надано медичну допомогу на місці. На щастя, збитий дрон впав поміж будинків, але шкоди при цьому наніс суттєвої. Ночі було, племянницю з кровати знесло, аж до коридору винесло. Ну, окно розбилось, і сквозне окно второе на вулицю, в дребізги. Зараз тепер треба в хаті все вбирати. Занавески, все оторвал. Я ще не заходил в хату, потому что там с потолками делается, не знаю. Дальше ничего хорошего. Місцевий мешканець Данило ще вчора радів власному новенькому авто. Я спав. Перший вибух, я прокинувся. Другий вибух майже одразу. І я почав на паніці пакувати речі і вибігати у під'їзд. Чую, летить третій, я думаю, ну його, забіжав обратно в під'їзд. Був взрив, відкриваю дверь, смотрю, машина горить. А я його тільки купив вчора. Це піздец. Бережіть себе і своє життя. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Адже навіть збитий мопед чи крилата ракета може нанести критичної шкоди.